А який чудовий ранок. Що це за звук? Можливо, мені здалось? Варто перевірити. Давайте піднімемось на палубу і подивимося. Так, поки що нічого не бачу, але звук голосніший. Я бачу якісь кораблі. Невже це те, що я думаю? Мабуть, це пірати. Вони приплили шукати свій затонувший корабель. Мабуть, вони подумають, що це ми його захопили. І вони нападуть на поселення, щоб пограбувати його. Нам потрібно швидко пробратися в поселення, поки вони нас не помітили, і попередити селян. Погода погіршується. Це може нам допомогти. Якщо піднімуться великі хвилі, вони не зможуть висадитись на берег. Але нам потрібно швидко мчати в поселення і попередити наших селян. У нас ще є час на підготовку, сподіваюсь, вони мене не помітять. Можу швидше попередити всіх селян. Швидше, швидше, ховайтеся, на нас напали, це пірати. Вони приплили на кораблях здалеку і їх дуже багато. Швидше, швидше, не втрачайте жодної хвилини. Збирайте всі найцінніші речі і ховайтеся. Терміново, увага, у нас наближаються пірати. Всі мають сховатися, якомога швидше. Всі ховайтесь. Сподіваюсь, мене почують селяни і не будуть зволікати. Я бачу, що дехто вже сховався. Це добре, але нам потрібно поспішати. Треба оцінити обстановку. Так, потрібно перевірити, чи не почали висадку пірати. Давайте піднімемось нагору і поглянемо. Поки що виглядає все спокійним. Але вони нас попереджають, що скоро почнеться атака. Нам потрібно, не зволікаючи, підготуватися до того, щоб відбити цю атаку. В першу чергу підемо до коваля і подивимось, що в нього є. Добре, я знайшов вже деякі обладунки, але потрібно його попередити. Слухай, нам потрібно якомога більше зброї. А також збери все залізо в поселенні і переплав його на блоки. Немає часу пояснювати. Потім розповім, для чого це. Давай, давай, швидше, бо пірати вже поруч. Сподіваюсь, вони не почнуть висадку просто зараз. Так, шторм підсилюється. Це може бути нам на руку. Але часу зволікати немає. Скоро почнеться рейд. Нам потрібна ще якась зброя. Здається, в мене вдома були обладунки і зброя. Так, це те, що потрібно. Це небагато, але це вже щось. Але нам потрібно подумати також про захист поселення. Нам потрібно укріпити берегову лінію для того, щоб пірати не прорвались всередину поселення. Ми щось вигадаємо обов'язково. Зробимо укріплення на березі. І для цього нам знадобиться дуже багато блоків. Мені потрібно знайти їх. До речі, поки в нас ще є трохи часу, ви можете встигнути підписатись на канал та поставити лайк. Так, подивимось. О, привіт, я якраз зайшов до тебе, щоб взяти блок. Ти ж не проти? Там пірати. Вони наступають і скоро вже будуть тут. Нам потрібно укріпити берегову лінію. Для цього знадобиться багато блоків. Попередь всіх селян про те, що небезпека дуже близько. Я почну укріплювати берегову лінію. Схоже, вони почали за нами шпигувати і намагаються розвідати слабкі місця в нашій обороні. Так, поки що виглядає все спокійним, вони готуються. Погода, на жаль, наладилась і в них є всі шанси почати висадку. Але ми встигаємо збудувати деякі укріплення на нашому березі. Я думаю, що такі тимчасові укріплення дадуть нам деяку перевагу на початку. По-перше, ми будемо на висоті, по-друге, нам зручно буде стріляти звідси. Якраз випробуємо наш лук на кріпері. Здається, все досить непогано виходить. Ну що ж, продовжимо. Нам дуже багато ще потрібно всього збудувати. Мені здається, що пірати нападуть ввечері. Я сподіваюся, до цього часу ми встигнемо укріпити наш берег і створити необхідні укріплення. Сподіваюсь, що коваль не підведе, і він зможе зібрати достатньо заліза. Нам дуже багато потрібно буде скрафтити. Як думаєте, чи витримають напад ці тимчасові укріплення? Якщо ви вважаєте, що можна було збудувати щось краще, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. До речі, на каналі виходить досить багато відео про Майнкрафт, і у нас є ціла серія відео про піратів, і будуть також нові серії дуже скоро. Ворог готується до висадки. Ми це чуємо. Потрібно поспішати. Нам дуже пощастило, що на цій ділянці складний рельєф, і нам вдалося укріпити цю берегову лінію. Тут є підвищення і певні збудовані укріплення. Тут оборонятись буде набагато легше.
Але я не думаю, що вони нападуть саме з цього боку. Скоріше за все, вони зроблять висадку зліва. Це пляж біля нашого поселення. Зі сторони пустелі вони не зайдуть, тому що там є дуже багато перешкод і сипучих пісків. А з пляжу вони зможуть висадитися і напасти широким фронтом. Я думаю, саме це буде місце першої їхньої атаки. Нам потрібно вирушати на пляж і укріпити його там, поки в нас ще є на це час. Гей, це не найкращий час, щоб купатись. Я думаю, тобі не вдасться з ними домовитись. Це ж пірати. Краще тікай звідси. Вже вечір, а укріплення ще не готові. Я думаю, вони скоро нападуть. Потрібно поспішати. Ну що ж, вже виглядає досить пристойно. Зараз ми збудуємо ще декілька ліній оборони, і пляж буде частково укріплений. Принаймні, якісь шанси в нас на успіх вже є. Так, я чую знову. Вони готуються до рейду. Ми теж готові. У нас вже є декілька ліній оборони, але нам потрібно повертатися в поселення до того, як настане темрява. Тут залишатися дуже небезпечно. Мені здається, що саме цієї ночі вони на нас нападуть. Але зараз нам потрібно розібратися з цими монстрами. Сподіваюсь, всі селяни вже сховались. Можливо, вони пішли вниз, в печери, під нашим поселенням. Там буде безпечно. Дуже багато монстрів вночі. І перебувати тут вночі дуже небезпечно. Так, з монстрами ми розібрались. Варто піднятись на башту і переглянути, що там роблять пірати. Можливо, вони вже почали висадку? Швидше піднімаємось нагору. Я чую, вони готуються нападати. Подивимось. Так я й думав. Пірати озброєні? Їх досить багато. Вони чекають слушної нагоди, щоб атакувати. Чому ж вони тягнуть так довго? Але нам це тільки на користь. Ми встигнемо краще підготуватись. І знову ранок, хоча мені здається, в мене тут були двері. Ніч пройшла досить спокійно. Так, подивимось, селяни, здається, всі поховались, тут нікого немає. Пірати так і не напали вночі. У нас є ще один день на підготовку, і це дуже добре, тому що у нас є план, як захистити поселення від навали піратів. Але спочатку давайте поглянемо, що там пірати роблять. А на жаль, вони там на місці. Укріплення наші стоять, але нам потрібно поспішати. Спочатку підемо до коваля і перевіримо, чи зробив він метал. Тут пусто. Є! Він зробив досить багато металу. І це нам дуже допоможе. Почнемо підготовку до оборони нашого поселення. А чи знаєте ви історію цього поселення? Ні? Ну, пошукайте більше відео на цьому каналі. Там багато всього цікавого. А зараз ми переходимо до головної частини нашого плану. Давайте проберемось ближче до води. Сподіваюсь, ви вже здогадались, яким чином ми плануємо обороняти наше поселення. Так, все вірно. Залізні големи. Вони мають допомогти стримати піратів. І їх у нас буде досить багато. Сподіваюсь, цього вистачить на те, щоб стримати натиск піратів. Піратів дуже багато. Вони вже підготували свої човни. І скоро
почнуть висадку на узбережжя. Думаю, не варто недооцінювати піратів. Вони є досить небезпечні супротивники. Найкраще підготуватися на максимум. Використаємо всі наші сили, всі ресурси для захисту поселення. Коли пірати почнуть свою висадку, їх зустріне ціла армія залізних големів. І подивимось, хто сильніший. А ви вже знаєте, хто переможе в цій битві? Якщо так, напишіть в коментарях, і можливо у вас є якийсь кращий план. Як би ви організували захист поселення, якби це була ваша битва? Нам потрібно укріпити повністю весь берег, не залишивши жодного шансу для піратів прорватися в поселення. І варто поспішати. Цієї ночі пірати точно на нас нападуть. Погода знову погіршилась. Це може бути на користь піратам. Вони зможуть пробратись непомітно і висадитись відразу на пляж. Про всяк випадок залишимо декілька големів на наших високих укріпленнях. Тут вони теж можуть знадобитись. Майже все готово, але чогось бракує. Так. Нам доведеться ще оживити цих големів. І для цього нам знадобиться потужна магія. Є одне місце, де ми можемо знайти те, що нам необхідно. І це храм поселення. Доведеться спуститись в сам храм і відшукати необхідні ресурси. Це буде дуже небезпечно. Ну що ж, сонце сідає, і ми вирушаємо. Як і очікувалось, в темряві ми зустріли монстрів, але в цьому храмі є дещо значно небезпечніше за монстрів. Сонце вже сідає. За чутками, якщо вночі залишитися в храмі, то можна з нього ніколи не вийти. Час у обмін. Потрібно вибиратися з цього храму. Ми чуємо, що пірати вже починають свою висадку. Потрібно поспішати. Не варто зволікати, сонце вже на горизонті. Нам потрібно швидше добратися до узбережжя, поки висадка піратів не почалась. Деякі монстри вже пробрались. Нам доведеться з ними розібратись. І нам потрібно оживити големів. Сподіваюсь, що ми встигнемо. Вдалося. Слухай, немає часу пояснювати. Пірати напали на поселення. Їх досить багато. Очолюй оборону, збирай големів, іди на пляж і зустрічай піратів. Сподіваюся, ми ще встигаємо. Нам потрібно оживити ще декілька големів. Тому що один явно не впорається з таким завданням. Потрібно швидше рухатись. Мені здається, висадка вже почалась. Не відволікайтесь на цих зомбі. Вони не наша основна ціль, не наша загроза. Там на пляжі вже однозначно щось є. Не застрягайте, не чіпайте цих зомбі. Зомбі можна буде розібратись потім. Головне – вчасно встигнути прийти до узбережжя. Увага! Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Будьте пильними. Мені здається, я помітив якийсь рух. Так, висадка почалась. Вже перші пірати висадились на берег. Наші пастки спрацювали. Нам потрібно дійти до їхніх кораблів і спалити їх. Це єдиний шанс не дати їм висадитись на берег. Починається битва. Добре, що ми встигли підготуватись, але їх надто багато. Подивіться, скільки кораблів. Їх дуже багато, і вони висаджуються на берег. О ні, я навіть не знаю, чи вистачить нам всіх цих големів для того, щоб стримати їхній натиск. Давайте будемо допомагати големам і будемо вести вогонь по кораблях, по їхніх човнах.
Тому що якщо вони висадяться і закріпляться на цьому березі, то мало що нам зможе допомогти. О ні, я сам потрапив в пастку, це було дуже неприємно. Дуже-дуже неприємно, і нам потрібно потушити себе, тому що в нас залишилось півтора сердечка. Так, яблучко нам знадобиться. Големи, давайте, давайте, ворушіться. Не пропустіть. О, ні, вони висадились на берег. Вже деякі, я бачу, в них є навіть кріпери. Вони з собою захопили купу кріперів. Це дуже небезпечно. О, ні, кріпери вже прорвалися. Першу лінію оборони. Нам потрібно швидше щось придумати, тому що довго ми так не протримаємось. Потрібно більш активно допомагати големам. Я бачу, що големів залишилось вже четверо з тієї нашої першої лінії. Добре, що вже ранок, і нам вдень буде краще видно. Але піратів набагато більше, ніж наших големів. І вони висаджуються, все нові і нові пірати підпливають до берега. Подивіться, як їх багато. А також з цими піратами приплила купа кріперів. Звідки в цих піратів кріпери? Швидше. Вони на нас нападають. Давайте, тікаємо. Нам потрібно заспавнити нових големів. Чим більше големів в нас буде, тим більше шансів втримати цей натиск. Поки що я бачу, що сили приблизно рівні. І пірати, і големи б'ються, не покидаючи своїх позицій. Але все більше і більше піратів висаджуються на берег. Що ж нам робити? Давайте спробуємо допомогти нашим големам. Виглядає так, що ми скоро втратимо першу лінію оборони. Потрібно спавнити нових големів, інакше ми маємо всі шанси на те, щоб програти цю битву. Так, обороняйте правий фланг. Я вирушу на лівий. Там висаджуються нові сили. Потрібна моя допомога. Ви тримайте оборону на правому фланзі. Поспішаємо на допомогу. Потрібно знищити передові кораблі. Ще декілька піратів. І, здається, ситуація потрошку стає на нашу користь. Подивимось, чим це закінчиться. Поки що рано святкувати перемогу. Ми практично втратили першу лінію оборони. Зараз все, що ми можемо, це триматися за другою лінією оборони. І навіть вони прориваються набагато далі. Один напроти трьох. Це не дуже чесно. Потрібно трошки відступити. Спавнимо нових големів. Ця битва продовжувалась цілий день. І навіть вночі. Пірати все сунуть і сунуть. Здається, вони не закінчаться ніколи. Мабуть, ми дуже засмутили піратів, коли захопили їхній корабель. Принаймні, вони так думають. Тепер вони будуть намагатися захопити це поселення будь-якими силами. О ні, вони перейшли до нової тактики. Вони надсилають набагато більше кріперів. На цей раз кріпери вже зруйнували цілу частину нашої оборони. Якщо вони прорвуться далі, я навіть не знаю. Ми можемо не втримати пляж, і вони закріпляться. О ні, нові кріпери. Це занадто ефективно, і ми не можемо нічого вдіяти. Їх все більше. Вибухи зі всіх сторін. Нам потрібно щось робити. Я буду спавнити ще більше големів, але мені здається, наш план був не дуже вдалим. І ми все, що можемо, це стримати їх. Хоча б ще декілька хвилин. Не знаю, чи є в цьому сенс продовжувати цю битву. Занадто багато втрачено. Подивіться, в нас залишилось дуже мало големів. Нас відтісняють на самий краєчок пляжу, все ближче і ближче до села. І, здається, пірати вже закріпились повністю і займають берегову лінію. Мені здається, ми вже не можемо стримувати їх. Виглядає так, що вони практично безперешкодно висаджують все нові і нові сили. А також використовують кріперів для того, щоб знищувати големів.
настає світанок, але немає чому радіти. Тепер, коли світить сонце, ми бачимо, що весь пляж захоплений піратами. У нас залишається дуже мало життя і дуже мало големів. Зараз ми заспавнимо останній големів і потрібно прийняти для себе дуже неприємне рішення. Чи зможуть ці големи втримати натиск піратів? Пірати перегруповуються і готуються для нової атаки. Але вони відтіснили нас з пляжу і не дають нам повернутися до човнів. Пірати готуються до нової атаки. У нас залишається всього 3 големи. Я чую, що пірати висаджують нові сили. Здається, вони готуються до ще одного китка. В мене дуже погані передчуття. Потрібно придумати новий план оборони нашого поселення. Здається, вони скоро застосують свою таємну зброю. Мені здається, вони привели з собою руйнівника. І руйнівник точно знищить наших големів. Потрібно поспішати. Потрібен план. Якщо ви знаєте, як зберегти наше поселення, пишіть в коментарях, яку стратегію нам обрати. Відступаємо. Це поразка. Всі відступайте в поселення. Відступайте.